Які відповідно залишать тільки найкращі спогади. Тож ми вітаємо усіх жінок, мам, дівчаток, бабусь зі святом весни і даруємо вам цей музичний подарунок на сцені хор Слов'янської гімназії з піснею «Перші квіти для вас». Зустрічайте! Thank you.
Григорія Татарченка, слова Вадима Крищенка. Пахне м'ята. Я впритрі запитала,
неповторна. Вона сповнена любові та надії. І, як водиться, у будь-якому віці мріє про казку. Ти про романтичну подорож на Мальдіви? Чи про діаманти? Діаманти – це ж банально. Мальдіви – трохи нереально. А от улюблена казка усіх часів і народів – це ж романтично. Тож зустрічайте, червоний капелюшок у новому форматі. Я останній раз попереджаю, для того, щоб отримати руку моєї онуки, тобі, сірий вовче, всесвіт потрібно перевернути, а не просто подарувати її бабусі букетик тюльпанів на 8 березня. Але ж, пань, я і так майже зі штанів вистрибнув для цього. Невже потрібно зробити щось більше? Юначе, тебе приймає наша родина, а вона до сімейного клану. Будь-кого не допустить. Запам'ятай це! Мама, ви вже так майже здерли з мене останню шкуру. Чого ще? Я хочу, щоб ти запалив для моєї дорогоцінної онуки зорі в цей день. Тобі ясно? І не дай Боже, щось піде не так. За тобою спостерігає стільки очей, ще й яких очей. Ясно то ясно. Та де ж ті зорі? А де я? Думай, сірий, думай, бо ця бабця тебе просто знищить.
честі. Пані, невже ви навіть мого хвоста не пожалієте? Пані, ну що ж ви зі мною робите? Свого хвоста показали ж собі. Я ще не вирішила, де він краще виглядатиме. Біля мого ліжка чи на городньому обудалі? Бабуня. Яка я тобі бабуня? Пані, бонжур, дежур, арво, за що? Я ще дуже молодий, не нагулявся, не наскакався. О, а хочете, пані, я вам дістану квитівку до Туреччини? Палаючи дур? Ні, краще до сих, та навіть спокійніше. Там ваш темперамент поцілять, якщо не прострелять. Ну, я подумаю. А доки хоче чогось вибухового, незвичного. О, тоді вам краще на вулкан. Оксана Іванівна, який там вже прокинувся? Що? Нічого, нічого. Хочеться подарунок чи то презентом організувати. Ось, вибухове, незвичайне, старовинне. Заради тебе я знаю, що зроблю. Що? Ну,
Ну, замовлю на радіо Лісапем щось закордонне. Ну, хоч щось. Саме полим щирі, саме сильний ураган. Голять синє море кораблі. Може, потому та і понятна маяка, що такое океан любви. Этим смелым парням и беда, не беда. Удивотная им помогает звезда. Любите, девушки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Не стоит им таить свою любовь. Начертил на синем небе, я тебя люблю. Белый следом быстрый самолет. Кто поздравит с днем рождения девушку свою? А как это делает пилот? Этим смелым парням и беда, не беда. Удивотная им помогает звезда. Ти у серця й мене.
вже боюся так, що при одному згадуванні про неї в мене коліна трясуться. Оце так дива! Так добрішої людини немає на цілому світі. Як згадаю про те, які вона мені колискові в дитинстві співала, а які пиріжки готувала. Ах! Так-так, якби я тоді не повівся на запах тих пиріжків, жив би собі зараз, як усі нормальні звірі, по лісу бігав, здобич ганяв. Ні, ну ви погляньте, ми його з багнюки витягнули, відмили, відтерли, а він нашу сім'ю в усіх своїх бідах звинувачує. Ха! Бабуню! Люди добрі, я побіг, бо ж Вовка того ноги рятують, особливо від жінок. Thank you.
немає тебе до нестями. Живий до. Дякую, пані. Я вже думав, все, кінець мені. Бо все життя перед очима промайнуло. Фух. А ти часом не знаєш, чому це так голосила моя онука? Пані, я тут не винен. Ми репетирували. Що ви робили? Репетирували. Як після моїх привітань вона буде з вами спогадами ділитись. О, який мене чудовий Бог чекав. Ну, якось так. Це правда? В очі дивись? Пані, свята правда. Хочете квіст віддам? Я, до речі, і вам привітання можу організувати. Ось, просто чудо. Ну, спробуй, якщо хвоста не шкода.
вітання організував. Я навіть не очікувала від нього. Красунчик. Я ж казала тобі, ти прискіпливо до нього відносишся. Він справжній чоловік, не те, що принца та царевичі. Лагідний та любить мене по-справжньому. Щось воно таке є. Треба поділитися новинами з твоєю матусю. Пішли, посидимо у скайпі. Привет, передавай.
мають щасливий кінець. Яке щастя жити в любові! Серед дорогих серцю жінок, чи не так, Вовчику? І нехай тільки для нас чоловіки запалюють зорі, дарують квіти і справжнє кохання. Thank you.
ти. Вині боці сніг лазни моя, просто я була щаслива, а щастя ти, все проходит, но любовь у меня была. Который ждет.